Леонід Поляков на початку повномасштабної війни вирішив залишити роботу в Запорізькій лікарні номер 9, де до цього працював анестезіологом та реаніматологом в реанімації, та піти захищати рідне місто. 26 лютого я зателефонував свій військкомат, відділ офіцерів. Мені сказали, що поки чекайте, сидіть на місці і так далі. Ну, потім я вже 17 березня пішов своїми ногами, як то кажуть. Вже почав, так сказати, вже цей процес пробувати. Ну і так я опинився в 60-й. На той момент це була окрема піхотна бригада. Зараз це 60-та інгулецька механізована бригада. Перші 8 місяців, Леонід згадує, був на Херсонському напрямку і понад місяць на Донецькому, Бахмут і Торецьк. На Донбасі було складніше. По-перше, потік людей був набагато більшим. Точніше, як? На Херсонщині тяжких 300-х в відсотковому відношенні було більше, але їх самих було менше. І це при тому, що були наступальні операції, ну і оборонні на самого початку. Тут же ж навпаки. Якщо забрати Херсонщину, це найчастіше травми нижніх кінцівок, це гемопневмоторакси, тобто травми грудної клітини, і найтяжче це черепно-мозкові травми осколкові. Якщо Бахмут? Там були більше, там теж були тяжкі поранення, теж нижні кінцівки, грудна клітина. Леонід згадує, і сам отримав контузію на Херсонському напрямку. Сталося це торік, 26 червня, під час евакуації потрапили під танковий обстріл. Була одна посадка, це були позиції, була посадка інша. Тобто від цієї посадки до орків десь приблизно до 3 кілометрів може бути. Ми під'їхали, почали завантажуватись, ну, там, садити 300-х, там різні були, контужені були, один був тяжкий. І по нам почав працювати танк. А потім, коли всі завантажилися, тільки водій рушив, снаряд влучив десь в 20 метрів від машини. Ну, я відчув таку вібрацію по тілу, і трошки мене оглушило десь секунди на 3. Але я цьому не надав значення. Я пам'ятаю, що я довіз, все живий, от. Але я сам почав, як то кажуть, дезорієнтуватися в просторі, тому що дійсно я вже відчув оці перші симптоми стресу мозку. В принципі, контузія стресу мозку десь приблизно однакові. Леонід пояснює, під час війни лише медичних навичок замало. Треба вміти володіти і зброєю, оскільки окупанти нападають на медперсонал. Навіть медичні екіпажі не застраховані від тих самих ДРГ. Тому що ворог не виконує Женевську конвенцію. Вам ваша зброя знадобилася? Слава Богу, ні. Я скажу так, на Херсонському напрямку, принаймні, там була більша вірогідність померти від 152-мм снаряду, ніж від нападу ДРГ. Чоловік каже, жодного разу не пошкодував, що вирішив допомагати побратимам в зоні бойових дій. Я по-іншому зробити це не міг. Я коли попрацював за допомогою мене, тому що це командна робота, все ж таки було врятовано не одне життя, то я вважаю, що моя робота була корисною. До роботи в своїй лікарні Леонід планує повернутися, втім, вже після перемоги. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.